В строю 20-річний Валерій Білий з Первомайська. Взагалі не вагався. Я думав, що це дуже гарний для мене, як сказати, досвід. Так. Тому я не вагався і одразу пішов до військкомату у своєму місці. Взагалі мені було цікаво потрапити в будь-які війська, тому що це гарний досвід, по-перше. А наскільки мені відомо, я потрапив у транспортні війська. 30 чоловік молодого поповнення з Миколаївщини. Значить, направляємося в місто Дніпро. Місяць вони будуть проходити курс молодого бійця. Будемо готувати до приведення до військової присяги. Військова присяга буде проходити 15 січня. Подальшому бійців розподілять по інших підрозділах. Це охорона, експлуатація техніки, сапери та зв'язок. З Миколаївщини відправки призовників проводились у жовтні, листопаді та грудні. Загалом для Миколаївської області було визначено наряд кількості 540 чоловік. Це для Збройних сил України та інших військових формувань. З них для Збройних сил України було призвано загалом 219 чоловік, для підрозділу Національної гвардії України – 216 чоловік, Державна прикордонна служба – 75 чоловік і Державна служба спецтранспорту – 30 чоловік. Під салют юнаків посадили в автобус та відправили на потяг до Дніпра. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.